Вітаю наших глядачів. Сьогодні гостем відкритої розмови є заступник керівника департаменту патріаршої курії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства силових структур України отець Любомир Яворський. Отче Любомиро, сердечно вітаю в нашій студії. Дякую, вітаю вас теж. Сьогодні відбулася зустріч представників різних конфесій, капеланів різних конфесій. Чи могли б ви розповісти, хто був присутній на цій зустрічі, про що йшлося і чи вдалося дійти спільного рішення? Зустріч відбувалася в будинку, центральному будинку офіцерів Міністерства оборони України. У нас, може так, до вступу, при міністрі оборони діє Рада душпастерської опіки. І в цю раду входять 7 конфесій. Релігійних організацій. Можу перечислити, туди входить Українська Православна Церква Київського Патріархату, Московського, Автокефального, Греко-католицька церква наша, протестанти-баптисти, Автокефальна церква, мусульмани. 7 конфесій. І ми вже працюємо якийсь певний відрізок часу і маємо багато напрацювань. Коли сказали військові, що це в історії України перший раз, коли всі конфесії підписуються під одним листом, ми навчилися в силових структурах працювати в одному тандемі. Здавалося б, що якщо десь в суспільстві є якісь непорозуміння, то у нас в силових структурах і в тих ті люди відповідальні, священнослужителі від церков, вони вміють домовлятися. Вміють знаходити спільне бачення, бо тільки так нас тоді розуміють. Ми діємо Рада з 2008 року і вже напрацювали низку різних, я би сказав, навіть нормативно-правових актів законодавчих, які ми можемо регулювати своє капеланське служіння. В тому числі ми маємо і концепцію душпастерського служіння, ми маємо кодекс честі військового капелана, чим ми керуємося і мусимо ним керуватися. Але не про це основне. Основне ваше питання, що сьогодні було зібрання. Зібрання сьогодні було екстрене. Бо до кожного з нас приходять різні дзвінки. Ми є капелани, ми є у силових структурах, ми є у військових частинах. До нас телефонують, до наших єпископа військового, Владики Михаїла, до мене, до інших конфесій. Отче, моліться за нас. Що воно буде? Вони потребують великої допомоги, підтримки зараз, молитовної підтримки. І коли ми бачимо, що Міністерство оборони також шукає, як би зараз собі допомогти завдяки церкві. Вони шукають. Можливо, ми ще не були готові так швидко, що якісь такі дії будуть, бо знаємо, що інституту військового капеланства в країні ще немає де-юре. Хоча, де-факто, кожен з нас, він є тим капеланом. І Міністерство оборони самі шукають, а як би ми могли би допомогти їм. Цей дуже важкий для них час. Найлегше було би зараз взяти зброю і боронити, стріляти. Це було би найлегше. Але вони розуміють, що вони цього не можуть робити. Зараз треба спокою і миру. Хто найбільше дає той спокій і мир? Очевидно, коли приходять капелани, моляться і підтримують. І сьогодні наше засідання було скеровано на те, щоб ми звернулися до тих військовослужбовців. Звернулися і підтримали їхні вчинки і дії. Щоб вони відчували, що мораль є на їхній стороні. Щоб вони були впевнені в тому, що вони стоять на своїй землі, рідній, Богом даній. І їхній конституційний обов'язок є ту землю і цей нарід, і в тому числі вже їхня сім'я, тут живе родина, берегти і оберігати. Ми говорили, це звернення, яке ми випрацювали, спільно, всі під ним підписалися, всі члени Ради, про те, що очевидно, що зовнішній агресор є. Десь священнослужителі говорили, що цей агресор, не хотіли його заульовувати за сусідом нашим. А виразно казали, що Російська Федерація, військовослужбовці, Чорноморський флот. Ми знали, ми їздили туди на святкування військово-морських сил, ми бачили, коли так, знаєте, дружній народ один з одним, військові флоти разом співживуть. А тут є загроза. Ота братність ще в минулому році, вони святкували День українського флоту, вони разом святкували з Чорноморським флотом. Спільні святкування.
там такі гарні в них були заклики, браття, єдність і все інше. А тут бачимо, що тривога, заклики скласти зброю. Навіть один військовослужбовець, який сьогодні на засіданні Ради, він каже, вони зловживали нашою гостинністю. Вони хотіли гостинність навіть вкласти в текст звернення. Бо насправді більше 20 років Україна ділилася з ними гостинністю. Дали свою територію, дали свою землю, дали можливості будувати квартири, здобувати собі якісь соціальні добра. І тут та гостинність перевертається, і ми кажемо в зверненні нашому на братовбивчу боротьбу. Коли брат хоче повстати проти свого брата. Більше того, навіть коли священнослужителі різних конфесій, інших конфесій, заторкували, що цей брат, який стоїть зі зброєю, він є християнин, то інший є християнин. І навіть багато хто з них ісповідують одну релігію, православну, наприклад. І тут є внутрішній конфлікт. Другий капелан наш, протестант, зачитує нам смс-ку. Коли пише його товариш, бо так склалося, що дуже багато є в Раді священнослужителів, які служили колись у військах. І зачитує смс-ку, який йому його товариш з Росії написав. Ми є проти цієї агресії, яку сьогодні приносять російські війська на територію України. Тримайтеся там, а ми з вами молимося. Як показово. Знаєте, і коли ми спілкуємося, і коли ми ці наше спілкування, досвід перекладаємо на папір, і з тим папером звертаємося, з тим текстом до військовослужбовців, ми думаємо, що ми їх надихаємо. Ми подивляємо їхній героїзм, коли вони... Військовослужбовець не може без зброї стояти. Він завжди зі зброєю є. Але так склалося, що не в всіх частинах, місцях їхньої постійної дислокації вони в той час мали зброю. І мужньо стояти, навіть не маючи зброї в руках, і витримати опір, ми подивляємо ту їхню мужність. І тому все наше звернення скеровано тільки для того, щоб підтримати їх, впевнити їх в правильних діях. Більше того, ми їм кажемо, ми дбаємо і молимося за ваші сім'ї. Я їду до вас і по радіо слухаю, коли говорять за правоохоронців, за даїшників, як їх дружини зараз вмовляли, пиши рапорт, звільняйся, бо даїшників біля Биківні на пості розстріляли. Ніхто з них не відмовився. Вони далі є на службі. Але сім'ї, вони зараз тривожені, діти, дружини, вони виїхали з військового містечка, багато хто виїхав. Вони залишили, а як далі бути? А який бойовий дух того офіцера, коли йому дружина, колись то не було, лист написали, прийшло раз в місяць. А зараз смс-ка, телефон, переживають, вернися додому, ти є нам тут потрібен, і ще якісь такі речі. Та? І йому є важко. І ми говоримо в тому зверненні також про тих сімей, що ми готові йти до них, підтримувати їх, бути з ними. І зараз розпрацьовуємо різні механізми, як до них дойти, як бути з ними. Скажіть, будь ласка, це звернення дійде до кінцевого адресату, якось буде зачитане до військовослужбовців через офіцерів чи через капеланів? Ну, бачите, звернення буде опубліковано в засобах масової інформації Збройних сил. Тобто, чи це в газеті «Народна армія», чи в них на сайті «Народна армія» щоденно виходить. Так що вони будуть мати можливості, кожен військовослужбовець, прочитати це звернення і цю підтримку, яку ми виявляли. Зрозуміло. Дивлячись на події в Криму, особливо вражає випадок, коли єпископ Климентій Сімферопольський і Кримський виходить перед російськими військовослужбовцями, за ним українська військова частина, ворота, там стоять українські солдати, і він служить молебень за умиротворення ворогуючих. Власне, це... подивляє цей факт мужності, і в кінцевому підсумку такі факти, вони розряджають напругу між військовими. Скажіть, будь ласка, чи присутні зараз капелани у самих військових частинах? Цей факт, який ви називали про владику, я дуже добре знаю владику, ми з ним зустрічалися не один раз в Криму на святкуваннях різних військово-морських сил, він є дуже бажаний серед військовослужбовців. Повернемося трішки назад, бо це вже тяглість. Сьогоднішня
дія, яка перейшла у військові формування, вона ще почалася на Майдані в Києві, коли церква вийшла і підтримала свій народ. Коли сьогодні аналітики шукають логічної аргументації, а чому так сталося, де дівся президент, як так ми їх подолали, логічної, логіки не знаходять. Ми знаходимо логіку в силі Божій, в молитві. Тут ми знаходимо тільки єдина логіка, яка може бути тому всьому. Бо активно священнослужителі капеленували на Майдані. Сьогодні неодноразово до мене також телефонують військовослужбовці і просять. Скажи там капеланам, попроси капеланів, нехай прийдуть, стануть між тими і тими, те, що ви зараз сказали. Стануть між тими і тими. І скажуть, браття, схаменіться, не можна цього робити. Є такі заклики від військових, щоб це робили. І тут, я думаю, що і впевнений, що такі дії, але не тільки схаменутися, заклик зробити, а провести молитву, людина опам'ятовується. Тобто, друге питання ваше, чи є там наші священники? Практично зараз в кожних військових частинах є священники. Якщо вони не фізично там зараз знаходяться, то контакти з військовою частиною вони всі тримають. Тобто вони їдуть, відвідують, провідують, спілкуються, телефонують. Сьогодні десь нас просили, бо справді є деякі військові частини, які перекритий до них в'їзд харчів чи ще чогось, і до нас звертаються, просять, чи ми можемо чомусь посприяти. Ми будемо це робити, будемо якось, бо там наші браття, вони потребують допомоги. Мусимо принести до них як і Слово Боже, а це Слово Боже для них є духовним кормом, так і фізичним, якщо буде потрібно. Тому священники зараз активно, може, хотілося б ще більш активно, але вже йдуть, знаєте, як то на Майдан телефонували, приїжджали хаотично, спорадично, приїжджають, всі є на Майдані. Так само дивлюся тут. Дуже багато священників регіонів зголошуються, хочуть їхати військових, підтримувати, бути капеланами. Та? Тобто пішов цей рух, що ми є біля військових, хочемо бути біля них і відчуваємо велику потребу від них, щоб ми були з ними. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чим відрізняється військове капеланство від звичайного мирського душпастерства, тобто звичайній церкві, так, з мирянами, звичайними цивільними людьми? Розумію питання. Я є військовий капелан, але я є одночас священник на парафії. І міг би порівняти. На парафії звичайній, це така вже згуртована спільнота, у якій, можливо, ти вже даєш їм корм і вже відповідаєш на їхні релігійні потреби, які вони мають на парафії. Натомість капелан у військових формуваннях, на превеликий жаль, але ми ще дуже багато працюємо, щоб сформувати духовні потреби військовослужбовця. Їх треба ще формувати. Йому треба відкрити очі, душі, можливо, і тіла, щоб побачити духовні потреби. Але ми, коли проводили в час цей гарячий на Майдані молитву військовослужбовців, ми ініціювали, греко-католицька церква, а цю молитву проводили у православній церкві Київського патріархату в цьому році. Ми вже робили таких молитв, мені здається, 5 або 6. Ви знаєте, це найбільший приклад, який я пам'ятаю. Я таких очей не пам'ятаю, коли бачу. Тих військовослужбовців. Як вони молилися? Солдати строкової служби внутрішніх військ. Це така була гаряча молитва, ми їм роздали свічечки, вони пішли, їх поставили. Як вони біля тих свічечок, біля того образу молилися? Знаєте, і тут подивляєш тоді їхню віру, таку ще чисту, таку дитячу, навіть таку наївну, і приймаєш від того величезне задоволення, що ти можеш для них служити. От, можливо, так я вам коротко розказав, чим воно різниця. Очевидно, що на парафії воно є
не можна тут поставити ні меншого, ні більшого, ні жертовнішого там чи там. Не можна тут ставити. То є все служіння людині, особі. І тут служіння, і тут служіння. Тільки тут є специфіка. Коли ти приходиш до людей, яких ти не знаєш, вони тебе не знають, яким ти мусиш розказати про себе, познайомитися з ними. Їх треба гуртувати в спільноту. А вже з тої спільноти, пізніше, ми черпаємо плоди. Знаєте? І тут є ця десь невеличка різниця. А чи стикаєтеся з нерозумінням, конфліктами, оскільки військо, воно чоловічне, так? Там не прийнято ділитися своїми слабостями, так? Як ви даєте цьому раду? Чи відкриваються вам солдати? Чи ви знаходите шлях до їхньої душі? Ви знаєте, перепрошую, священнослужитель користується великою довірою у військових формуваннях. З мого досвіду, я не применшую абсолютно офіцера, який є в військовій частині з виховної роботи, чи не применшую діяльності психолога, який є на території військової частини, але з тою довірою, якою проходять військовослужбовці до нас, вони з тими темами, мені здається, не приходять до виховників чи психологів. Ця сакральність та інтимність, і як вони то бережно приносять, і як вони про це хочуть спілкуватися. Очевидно, що на загал, коли в групі вони є, коли спілкуються, це молоді хлопці, хочуть пожартувати, хтось має якийсь комплекс, ще щось. Це не можна дивитися, знаєте, так, поверхньо. Але коли персонально спілкуються з людиною, там відкривається світ. Але коли починаємо працювати день по дню, тиждень за тиждень, як я вже згадував, твориться та спільнота, знаєте, вони відкриті, вони хочуть пізнавати, вони просять, приходіть до наше. Вони дякують, що ви до нас прийшли. Та? Ось це надихає. Отже, розкажіть, будь ласка, чи був у наших військових капеланів практичний досвід душпастерства під час певних бойових операцій, миротворчих операцій? Так, власне, ви кажете, миротворчих. Очевидно, що був. Він, можливо, не був такий чисельний для всіх капеланів, але досвід маємо, бо, так як ми вже згадували сьогодні Раду душпастерської опіки, ми розпрацьовували положення і методичні рекомендації щодо участі священнослужителів в миротворчих місіях. І тут наша церква давала священнослужителів, які їхали на службу в місію миротворчу, наприклад, в Косово. Так? У нас були священнослужителі, там підбір робили, мусили знаходити витривалих священників. Один рік у нас був на місії священнослужитель, отець Ігор Федоришин, він же і військовослужбовець сам, служив в Афганістані. Його колосальна історія, знаєте, коли він прийшов і каже, отче, я мушу їхати на місію. Священник, я кажу, чого ви так мусите? Я так трошки не дуже хотів спочатку, щоб він їхав. Я мушу там їхати і все. Мене насторожило, чому я там мушу їхати? А він каже, ви знаєте, тому що я в Афганістані служив. І так мені бракувало священника там. Ми, молоді хлопці, юні. Як нам бракувало священнослужителя. Сьогодні я є капеланом. Отче, постійте мене, щоб я тим хлопцям дав можливість, щоб їм не бракувало священнослужителя. Ну, це був аргумент, знаєте, дуже вагомий. Пам'ятаю, коли в нас капеланом, миротворцем був отець Михайло Сукмановський. Всі на бойових постах, а я їх відпроваджував, цей миротворчий контингент. Я їх відпроваджував в нас в Борисполі, в аеропорту. І командир частини якось так вийшло, що не дуже летів з чистим серцем і спокійною душею. Десь мав якийсь конфлікт там в сім'ї. Уявіть собі, одружена людина, і в сім'ї конфлікт, тобі треба їхати. Це гнітить. І коли вони виконували військовослужбовців свої бойові, скажімо, завдання миротворчі, то наш отець, він спілкувався по скайпу з його дружиною. Відкривав дружині чоловіка, який він мужній, який він чесний, справедливий. Та? І я їх їхав зустрічати знову в аеропорт Бориспіль, і приїхала ця дружина з квітами, свого чоловіка зустрічала.
Тобто, бачите, цю роль, яку відіграє священник, коли він є поруч з військовим в такий важкий час, не тільки конкретно тому військовослужбовцю, а навіть його членам сім'ї. Так? Зараз ми працюємо над тим, щоб, бо Україна веде місії в Конго, Ліберії, Косово. Ми хочемо, щоб там були священнослужителі. Ми зараз призвали вже одного священнослужителя на службу. Сподіваємося, що він би мав би піти далі служити. Та? Будемо дивитися по черговість, яка буде випадати, звідки формується контингент. Мусимо також передатися, якщо контингент комплектується в більшій мірі, там є православних, скажімо, Київського патріархату, то очевидно, що треба, щоб їхав, бо ми не можемо собі дозволити, що там поїхало троє капеланів. Та, ну, їде тоді цей священник Київського патріархату чи Московського патріархату. Якщо греко-католик, тоді греко-католик. Та? Але такий досвід ми маємо. І ці священники активно діляться з нашими капеланами таким досвідом. Опишіть, будь ласка, мережу душпастерства у силових структурах Української греко-католицької церкви. Де знаходяться ці священники? В яких частинах вони служать? Скільки це священників? Ну, бачите, на сьогоднішній день в нас в греко-католицькій церкві є створений департамент душпастерства силових структур України. Він є при патріаршій курії греко-католицької церкви. Ми почали з єпархій. Призначили, попросили місцевих єпископів, щоб призначили військових капеланів. Вони нас називаються головні військові капелани, які відповідають за душпастерське служіння в регіоні. Ну, тобто в єпархії. Таких військових, головних військових капеланів ми маємо на сьогоднішній день 12. Пізніше є єпархії, де дуже мало військових частин. І практично це є цей головний військовий капелан, це є і той капелан один, одинокий, якщо говоримо про Збройні Сили. Але є єпархії, де є дуже багато військових частин, і там капеланів ще може бути 8 і 9. Ми налічуємо їх, таких сталих, які ходять постійно в військові формування, 57 капеланів на сьогоднішній день. Ми тут не рахуємо семінаристів. У нас при кожній семінарії, які ми маємо, є створені центри військового капеланства. Метою тих центрів військового капеланства – це є допомагати місцевим капеланам здійснювати душпастерську опіку серед військовослужбовців. І вони дуже ефективно працюють. Коли вони приїжджають чи то до ліцеїстів-семінаристів, чи до курсантів, чи навіть до солдат, вони їх сприймають, знаєте, як однолітки з однолітками. І той живе в режимі, і той живе в режимі. Ми дуже схожі з ними, з військовослужбовцями, священнослужителі, дуже. Я дві професії, які подивляю в своєму житті, чому люди бажають бути в тих професіях. Це священнослужитель і це військовослужбовець. І там є обмеження. Не знаю, чому ти хочеш йти тільки на ті обмеження. Це є поклик, це є покликання. І вони дуже гарно сприймають семінаристів. І ця наша мережа, вона, може, є десь трошки цієї, кажуть, в центральних органах десь бюрократії, мусить бути. Є патріарший департамент душпастерства силових структур, маємо колегію капеланів, з якою ми радимося, наші радники, дорадники, маємо військових капеланів. Проводимо різного роду з'їзди, це основна річ, щорічний з'їзд, де ми підводимо підсумки і беремо напрямок, що ми будемо робити в цьому році. Цей рік, наприклад, нам напрямок дав поглибити співпрацю з Міністерством внутрішніх справ. Ми проводимо тренінги для капеланів. Ось в грудні був передостанній тренінг. Ось минулому тижні ми повернулися з Івано-Франківська, з Івано-Франківської області, де ми проводили тренінг для капелана. Та? Там прикладні установки, де ми давали методичні якісь рекомендації, де ми пізнавали краще військовослужбовця, де ми закликали фахівців з Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ і Державної прикордонної служби. Вони нам відкрили глибину їхнього служіння, що це є за люди, щоб ми розуміли, до кого ми йдемо, яка в них формація, з чим вони живуть, з чим вони борються, що їм найбільше потрібно. І вони нам відкривали, там, знаєте, банальні речі, здається, про ті потреби, які вони говорять, але наскільки вони їх сакрально подають, наскільки їм потрібно. Тобто ці тренінги ми проводимо, і основною складовою нашої пасторальної такої діяльності – це проведення паломництв.
ми беремо, наша країна бере вже 18 рік поспіль військовослужбовці Збройних сил в міжнародному паломництві до Люрду. В цьому році було 55-й ювілей, а ми тільки 18-й раз поїхали. Знаєте? Ми провели п'яте паломництво всеукраїнське до Зарваниці. Ми проводили вже три паломництва на Святу Землю. Є регіональні, де просто священники беруть капелани з військової частини, солдат чи курсантів, і вони їдуть чи то до Гошева, чи то до Страчу, чи це такі культурні поїздки. Ці всі моменти нам дозволяють ближче стати з військовослужбовцем, подружитися з ним. Знаєте, коли ми йдемо десь в паломництво і ми сядемо разом до трапези, ну то ми вже, знаєте, ми відкриті один для одного. Ми вже подружилися. Ми відкриваємо один одному себе. І це є наша цінність. Спасибі, отче Любомире, за таку миротворчу місію, власне, у Збройних силах. І я сподіваюся, що священнослужителі допоможуть, власне, залагодити цей конфлікт, заспокоїти ці конфлікти, це загострення з різних боків. І ми будемо бачити далі оці приклади гідності українських військовослужбовців і важлива заслуга в цьому саме священнослужителів. А нашим глядачам нагадаю, що в нашій студії сьогодні був отець Любомир Яворський, заступник керівника департаменту патріаршої курії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства силових структур України. До нових зустрічей!